Пані Магдалено, вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Доброго вечора, студії! Доброго вечора, рідний Львів! Так, це правда. Ми теж бажаємо смерті ворогам, як би це сумно і важко не звучало, але як інакше. Таким чином лише мусимо показувати свою ненависть до них, тому що вони нас не шкодують. Пані Магдалено, здалека заходити не буду. Насправді аудиторію цікавить ось ці запитання про те, коли війна в Україні завершиться, як це все буде виглядати, скільки це ще буде тривати. Що ви можете про це сказати? Що ви маєте? Яка інформація до вас прийшла? Я почну з самого початку, коли почалася війна. До мене прийшла інформація, я завжди говорю певними цифрами, тому що це є діло таке, що екстрасенсорика, щоб ви собі уявили, це навіть не гадання на картах, і це не кнопка, яку включаєте. Це є маленькі частинки великого пазлу, який треба складати. І інформація, вона приходить поступово. З першого дня війни мені постійно йшла інформація про четвірку. Я дуже хотіла, щоб війна закінчилася за 4 тижні. І насправді перша фаза дуже гостра, коли нападали на Київ, вона закінчилася за 4 тижні. Я дуже чекала 4 місяці, і повірте мені, я дуже не хочу 4 роки. Угу. Тобто навіть може бути таке, що четвірка – це про 4 роки. Питання лише, ну, відколи цих 4 роки рахувати? Таки від повномасштабного наступу ви маєте на увазі? Однозначно від повномасштабного наступу, але люди, які мене слухають, в тому числі ваша аудиторія, інші люди, вони мають зрозуміти, що екстрасенс – він не Господь Бог. Просто Господь Бог дає посилання, за допомогою якої екстрасенс передбачає ті чи інші події. І тому інформація йде, але визначити чітко – це дуже важко, тому що доля йде не про одну людину конкретно, а доля йде цілої нації, нашої нації. Дивіться, я от хотів так, щоб зрозуміти логіку ваших передбачень. Тому що, ну, справді, тут така певна є дискусія в коментарях, що, ну, з одного боку кажуть, що ви давали оці прогнози про четвірку, і вони не справдилися, так? Це з одного боку. А з іншого боку ми бачимо, що ваші вімкнення на інші телеканали, ну, це аудиторія, яка вимірюється сотнями тисяч, так? І якщо там не півмільйона... Не сотнями тисяч... 5 мільйонів 100 тисяч переглядів, не буду згадувати, який телеканал, але також ми бачили цю нарізку. Розкажіть, яким чином, ну, от не всі ж дивилися ці всі популярні ток-шоу, які були також суперрейтинговими, насправді, на українському телебаченні про екстрасенсів. Для тих, хто не бачив, яким чином ви отримуєте інформацію, як ви її, ну, продукуєте в ті меседжі, які ви далі в цих багатомільйонних ефірах транслюєте на цю аудиторію величезну? Я повністю з вами згідна, і я хочу в першу чергу сказати, що люди думають, що от ти глянув на людину і бачиш майбутнє. Для того, щоб ти бачив майбутнє, в першу чергу мусить бути контакт, любий контакт. Якщо ми говоримо про весь світ, про конкретну націю, як наша українська нація, тоді ти не можеш ти переглянути, от нажав на кнопку і ти вже бачиш кіно. Це треба, щоб Господь тобі посилав певні картинки, сни, видіння. Ну, відповідно ж, ти аналізуєш і потім стараєшся це проговорити. Я завжди говорю своїм скептикам: не хочете мене слухати? Не слухайте. Я ж говорю тільки те, чого бачу, і тільки те, чого чую від Господа, від вищих сил. Тому сказати про те, що та, я зараз розкинула карти і буду це все бачити, це нереально і неможливо. Це не так відбувається. Бо доля йде не про конкретну людину. Взагалі, якщо ми говоримо за Україну, тоді ми чітко можемо сказати, що через Україну ми говоримо за долю всього світу. Тому що від того, як закінчиться війна, залежить доля навіть не світу, а всесвіту. Угу. Зараз багато говорять про початок Третьої світової війни, що ми перебуваємо навіть вже на якомусь етапі цієї війни, тому що є не тільки там в Україні війна, а є
багато дрібних конфліктів, які зараз так чи інакше десь загоряються. Зараз говорять про Китай і Тайвань, що там щось буде. У вас щось є про це, якась інформація? Тобто, чи реально, що все йде до того, що буде, ну, така глобальна війна, в яку буде втягнуто багато країн і континентів? Ви знаєте, ви зараз будете сміятися, але коли граната в руках мавпи, яка може кинути ту гранату і постійно ним кидається, тільки ще не кинув, тоді звісно, що ми знаходимося в дуже великій небезпеці, але через нас знаходиться в дуже великій небезпеці весь світ. Треба зрозуміти, що глобально-масштабного руйнування світу я не передбачала і не передбачаю. В першу чергу через те, що в мене є маленький син, якому тільки 7 рочків. І ви не забувайте, завдання екстрасенса, шамана, спочатку існування Всесвіту полягало в тому, щоб такі процеси зупинити. До відома Олександр Македонський в бій не виходив, поки його шаман не дозволяв цього. І не тільки Олександр Македонський, а всі відомі лідери Всесвіту. І тут я звернуся до тої мавпи, яка тримає в руках гранату, що воно, бо навіть я не можу сказати, що він, воно теж без своїх шаманів не рухається ні наліво, ні направо, розумієте? І тут, якщо йде розмова про те, що ми ведемо тільки відкриту війну, то не треба забувати, що ми взагалі-то ведемо війну і в астральному плані. Невидиму. Ту, яку ніхто не бачить. Звернувшись до вашого запитання, кінця світу не буде, тому що є люди, які цього не дозволять. От ви кажете, ну, про мавпу в руках з гранатою, маючи на увазі Путіна. Я правильно розумію? Звісно, я ж навіть не хочу його за ім'я називати. Так. Людину, він навіть не заслуговує. Ви знаєте, я аналізувала його ім'я. Це не його ім'я, тому що перше. Давайте звернемося до імені. Транспутін, Сталін, Путін, розумієте, Ленін, воно ж кінцевий результат, отой інь. Це говорить про те, що російські лідери, є така процедура, ми називаємо його в магії звукова вібрація. Певна звукова вібрація випускає певні звуки. І коли лідер називає себе так чи інакше, він це аналізує. Ну, звісно ж, не без своїх шаманів чи екстрасенсів, але так воно є. І тому його ім'я не випадкове, я переконана, що це не його справжнє ім'я. А от ви кажете про шаманів, які якимось чином йому допомагають. Але ж ми розуміємо, що ця людина робить, ну, багато зла. Зокрема, багато зла для нас, українців. Віддає накази, коли там вбивають, розстрілюють. От остання історія, про яку ми сьогодні в ефірі обговорюємо. Я навіть не хочу про це говорити, про, бо хлопців. Ви собі не уявляєте, що я просипаюся з Фейсбуком і з різними телеграм-каналами і засинаю з цим. І крім того, я ще бачу те, чого бачу, і мені так погано на душі. Це дуже страшно. І так погано на душі, насправді, великій частині українців, які це через себе пропускають, тому що це неможливо не співпереживати цим людям, цим сім'ям, матерям, жінкам. Але я вас хочу запитати, тобто, якщо ви говорите, що йому допомагають шамани, то йому допомагають темні сили, тому що, ну, неможливо, щоб добрі люди якимось чином його направляли і вели от в цій його такій, ну, темній діяльності, скажімо так. Ну, я вам скажу, що такому дідьку, як він, точно не Господь Бог допомагає. Тому що ті звірства, які він зробив на нашій землі, я сама по фаху історик, я хочу сказати, що навіть в історичному контексті я ще таких звірств навіть не читала. Звірі такого не роблять, що він зробив на нашій землі. Тобто темні сили, вони хочуть людських жертв. Подивіться, що зробив Гітлер з концлагерями. Це були людські жертви. Так? Ті же ж євреї, ті же ж тигани, всі, кого він туди запихав і спалював заживо. Так він ще від них гірший. Тому я його неодноразово називала антихристом. І повірте мені, я інакше навіть не можу його назвати. А коли він помре, пані Магдалена? Ну, його дорога вже наполовину, навіть більше, ніж наполовину пройдений його шлях.
Але він підживлюється, і вам відомо, що він їздить в Сибір, і йому роблять спеціальні магічні ритуали, обряди. В тому числі і, наскільки мені відомо, тому що не всі екстрасенси світу ще дурні, знаєте. Там навіть в Сибірі є шамани з українськими коріннями, а ви знаєте, що колись депортували туди наших людей. І там теж знаходяться шамани і люди, які добре розбираються в магії. Вони мені сказали, що він купається в оленячому крові, п'є оленячі роги, грибки, що він тільки не робить. Але за все існування Всесвіту, інь і янь існувало, але завжди біле перемагало чорне. Або чорне ніколи не стане білим. Біле може стати чорним, але чорне ніколи не стане білим. З такої більш практичної точки зору хочу задати вам запитання. От в нас два дні тому в наш ефір вмикався, ну, мабуть, зараз топовий військовий експерт України Олег Жданов. І ми з ним обговорювали те, що активні ракетні обстріли припали на День Державності. І взагалі Росія, Путін, керівництво цієї поки що ще держави, любить прив'язуватися до таких дат, важливих для України, так, і таким чином їх псувати. І Жданов зауважив, що нам передбачив, так, ну, з точки зору військової логіки, що нам потрібно бути дуже пильними, особливо 24 серпня, День Незалежності, 23 серпня, День Українського Прапору, що от в ці дати, ну, чисто з військової точки зору, логіки Путіна, так, військової логіки Путіна, атаки можуть бути посиленими. Що ви бачите на другу половину серпня? Ви знаєте, Володимир Путін хотів війти в історію як Володимир Великий. Тільки, на жаль, він цей момент, будемо так легко сказати, профітька, вибачте за вираження. Тому він нашого Володимира ненавидить. На жаль, весь світ вже його зненавидів. Він вже ніколи не війде у історію Всесвіту як Володимир Великий. Він війде в історію як Володимир з великої букви Х. І не так я його назвала, так назвали його люди. Смішно, не смішно, але це правда. І його вбісило те, що в день хрещення Київської Русі, Київської, а не Московської Русі, весь світ визнає, що Русь, вона все ж таки київська. І він прив'язується до дат. От дивіться, 24 серпня, я знову повернуся до дати, це 24 шістерка. Він дуже любить грати з датами, тому що, звісно ж, має свого нумеролога, який йому ці моменти прораховує. Ну, я йому бажаю, щоб ще його нумеролог прорахував його день смерті. Я тоді буду дуже щаслива. Пані Магдалено, люди запитують, чи використає Путін ядерну зброю? Чи зможе він натиснути оту кнопку, якою часто залякує весь світ? Ні. Однозначно ні. Тому що це залежить не тільки від нього. Якщо він, я говорила в одній з своїх передач, що він заключив контракт з дияволом. Може, ви знаєте, може ні, то я вам розкажу, що контракт з дияволом підписується кров'ю. Приходить посол, приносить тобі той контракт, і ти своєю кров'ю підписуєш. Між іншим, коли взяли бункер Гітлера, і це історичний факт, що той контракт знайшли. І його спалили. І він навіть горіти не хотів, тому що він же ж підписаний, приносить посол будь-які хвилині дня, коли людина рішила, він приходить неочікувано. Так він же ж той контракт також підписав, звертаючись до того контракту. І контракт на 13 років. Но є одне но. Після 13 років треба приносити в жертву знову ж таки свою кров. Тобто кров своєї дочки, сина, внуків, онуків, для того, щоб продовжити контракт. І він це робить, повірте мені, робить. Тому для нього, якщо ми особисто за нього говоримо, для нього не існує якихось меж, розумієте? Якщо б залежало б це тільки від нього, то на Київ вже би завтра була б скинена атомна бомба, і не тільки на Київ, і на Європу, і на весь світ. Але є люди, яким їхні діти дорогі, і онуки дорогі, і правнуки дорогі. Тому та кнопка не тільки в руках
цієї мавпи. А ви от згадали про цю таку, знаєте, історичну зав'язку і цю магію імен 28 липня, так, в Україні цього року вперше святкували День Державності, раніше це був День Хрещення Росії, там, якщо зайти в умовну російськомовну Вікіпедію, там також у Росії є в 28 липня свято, День Хрещення також Русі там відзначають, Русь хрестив Володимир, так, зараз зійшлись два Володимира з боку України та Росії, і навіть якщо згадати звернення Зеленського до Дня Державності, він стояв якраз на фоні пам'ятника Володимиру, так, тобто вони там також цю всю історію так відпрацювали дуже якісно. Як ви гадаєте, є в цьому, ну, з вашої точки зору, з вашої логіки, так, є от якась, чи прослідковується якийсь оцей взаємозв'язок, що саме оця магія імен зав'язалася саме так, як вона зав'язалася з точки зору президента теперішнього України, президента Росії, їхніх імен? Є в цьому щось глибше, ніж просто співпадіння? Однозначно. Однозначно, тому що з іменем Володимир зв'язано не тільки Росія, зв'язана вся Київська Русь. А від Київської Русі, історичний факт, пішли всі слов'янські держави, які входили в Київську Русь. І вирішувати, хто буде Володимиром Великим, з великої букви, то ми вже бачимо, хто Володимир з великої букви, а хто з маленької. Ну, і це бачить весь світ. Тому дійсно, якщо ви хочете від мене спитатися, чи йде боротьба двох імен, так нашому Володимиру навіть вже за цей титул не треба поборотися. Бо воно є з першого дня, як він взяв українську булаву в руки. Висновок цих, того, що ми від вас почули, тому що, ну, знову ж таки, багато людей тут в коментарях, хтось, як ви казали, комусь цікаво вас слухати, хтось кому не цікаво. Сумніву, так. Так, скептики, це зрозуміло. Але все одно, скажімо так, в тому числі і ваш авторитет в очах скептиків однозначно буде підвищуватися, якщо прогнози, які ви будете давати, вони будуть справджуватися. Ну і навпаки, ну, така ситуація. От якщо говорити про цей рік, про 22-й рік, як він завершиться? Де ми будемо знаходитися в контексті війни і лінії фронту, на ваш погляд? Особисто я так думаю, що ми будемо відтіскати ворога, витиснути з території, яку він захопив. Тому що треба зрозуміти дві речі. Ми на своїй землі. Ми ні до кого не прийшли. Ми не перетинали чужий кордон. А якщо я прибираю у своїй хаті, то я бруд з неї вимітаю. І тому скільки б він би не зібрав своїх тих вояків і не направляв би на нашу країну, у них немає одного єдиного духу українського. Розумієте? А поки наші воїни стоять і в них український дух, і вони борються за свою землю, то повірте мені, що ворог буде відступати. Він буде просто боятися, тому що коли сходяться в бій дві собаки, я просто наведу приклад, може ви колись бачили собачих боїв, то перемагає не той пес, який дуже войовничий і великий, і там вихований в військовому там у плані. Перемагає той пес, який захищає свою територію. Пані Маталено, а яка доля чекає Україну? Отак, якщо глобально про це говорити. Ви не повірите, але ви побачите, що після війни ми навіть, я так думаю, що, ну, може і не варто так казати, але в деякій мірі перевищимо досягності Китаю. Тому що війна закінчиться. Не треба про це забувати. Нас підтримує весь світ. Лякатися теж не треба. І саме головне, нікуди не треба втікати. Айбо хто, як не ми, будемо стояти за свою країну. Тому побачите, що весь світ, адже ми живемо в 21 столітті, буде нам помагати розбудовувати Україну. І я переконана,
Більше того, я передбачаю це і можу сказати, що будуть відбудовані наші зруйновані міста, буде відновлена інфраструктура, і народ нарешті за 30 років почне жити. Жити по-людськи. Насправді дякуємо вам за такий оптимістичний прогноз. Я думаю, що глядачам це точно до вподоби. Ну і знаєте, мені здається, що навіть з такими думками і з такою вірою якось легше і працювати, і жити, тому це добре. Дякуємо, що ви до нас вімкнулися і змогли з нами поспілкуватися. Нагадаю, що з нами була Магдалена Мачіовська, карпатська мольфарка.